Чергова мандрівка. Матері загиблих героїв з Івано-Франківської громади вирушили на відпочинок до міста Берегове. Такі поїздки, як за кордон, так і в сусіднє Закарпаття, міст організовує вже не вперше. Все задля того, аби рідні, котрі втратили на війні своїх найближчих людей, змогли відпочити та оздоровитися. В програму входить відпочинок у термалах у відпочинковому комплексі «Жайворонок». Також буде екскурсійна програма, яку організувало якраз місто Берегово. Буде відвідування замку Паланок у Мукачево. Це дуже потрібна річ зараз, тому що ці люди пережили дуже великий стрес. І їх насамперед потрібно виводити із цього, з цієї зони, в якій вони знаходяться. Тому що будь-яка втрата – це є дуже великий біль. Наталія Семчук – мати загиблого захисника Андрія Прошака. Жінка розповідає, війна кардинально змінила життя її сім'ї, а загибель сина стала точкою неповернення. Така підтримка загиблих, каже, дуже допомагає насамперед емоційно. І матері загиблих не відчувають себе покинутими. Дякуємо всім організаторам, які нам цю поїздку організували. Особливо Руслану Романовичу, який з нами працює, тому що ми сім'ї загиблих, і ми майже під його опікою, скільки він коло нас є. Ми, звичайно, хочемо оздоровитися і подивитися берегу. Так як ми такі, не дуже ми так роз'їжджали, все ми більше тут у місті, а це Закарпатська область, це дуже для нас, дуже, ну, ми раді, що ми туди попадаємо на оздоровлення. Мати загиблого захисника Тараса Шевченка пані Марія на відпочинок вирушає з хорошим настроєм. За 6 днів жінка прагне отримати нові враження від екскурсійної програми та оздоровитися. Ми надіємося гарно відпочити. Всі в свої рюкзачки взяли хороший настрій. Мер нам подарував парасольки, щоб ми там не намокли в разі дощу. Так що я надіюся на те, що позитив з нами і все буде добре. Загалом до Берегового вирушили 22 людини. Матері захисників, які загинули, починаючи з 2014 року, та один онук героя. Очільник міста Руслан Марцінків сподівається, там жінки пройдуть хорошу психологічну реабілітацію, оздоровляться та потоваришують. Для нас дуже важливо, щоб матері, дружини загиблих відчували підтримку. Підтримку не тільки фінансову, не тільки пам'яті, а підтримку дозвілля. Попередній раз була поїздка до Польщі завдяки нашому Кшановському повіту. І так ми стараємося в літній період часу більше акцент на дітей наших героїв, на дітей загиблих, на дітей учасників бойових дій, на дітей інвалідів, які внаслідок війни отримали поранення. А зараз це рідні наших героїв, тому ця програма буде продовжуватись завдяки співпраці з різними громадами. Організована мандрівка не остання в цьому році, каже Руслан Марцінків, та сподівається, завдяки партнерству між містами вже наступного року кількість таких виїздів збільшиться. Віталія Кугуч, Ігор Попик, телеканал 402.